Нет, друзья мои, мы не в Греции, не обманывайте себя. Це очередное архітектурне строєння неізвісного творця. Давайте подумаем, если він не придумав, як воно називається і що воно символізує, ми можемо самі придумати. Чотири колони, тільки на одній із них ангелочок сидить. А! Точно! Це пам'ятник одиночества на набережной. Если вам нема с кем вчепить замочок кохання на наших лебедях, вы можете одиноко обнять цю колону и просто поплакать.